І місце, про яке я сьогодні хотів би говорити, воно записане в Луки 18 розділі, Євангелії від Луки 18, 7 і 8 вірш. Написано наступне. А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бореться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Дорогі друзі, тут написано про те, що Бог візьме своїх обраних в оборону. Ви знаєте, мене це слово втішає, тому що будь-якій події є початок, і будь-якій події в нашому житті є кінець. І те, що сьогодні кожен із нас, він бажає і прагне закінчення цих військових дій, прагне миру, прагне, щоб Бог явив свою славу і дав перемогу. І так і буде. Вірю в те, що Бог візьме в оборону своїх дітей, які голосять до нього, і навіть те, що сьогодні, наскільки мені відомо, всі члени церкви живі і неушкоджені, це вже велика милість Господа до нашої церкви. Я про це кажу знову і знову, тому що це велика благодать, що ніхто не постраждав серед цих обставин. І далі написано, що Бог подасть їм оборону. І в українській Біблії написано «незабаром». «Незабаром» – це слово, яке каже, що дуже швидко, не так довго пройде часу. І ми віримо в те, що Бог дійсно дасть свою милість та можливість нам зустрітися в Києві і мати прекрасне, чудове зібрання на фаворі. Але найбільше, що мене тут приємно вражає, це те, що написано, що та син людський, як прийде, чи він знайде віру на землі. Знаєте, і вражає те, що Ісусу дуже важлива наша віра серед цих буремних обставин і подій. Він сьогодні акцентує увагу, щоб кожен із нас дивився в своє серце і перевіряв себе. Тому що через віру ми можемо отримати багато Божих обітниць і багато підтримки йде саме від Господа, коли людина вірить або ж довіряє. Мені подобається, що в нашій мові є слово «довіра», тому що віра в якійсь мірі – це і є довіра Господу. Тобто, коли я йому довіряю своє життя, не знаю, де буду завтра, не знаю, що трапиться зі мною сьогодні, але я розумію одне, що коли Господу довіряю своє життя, тобто віряю йому, тобто даю йому перевагу і кажу: «Господь, ти є Богом мого життя, ти є володар мого життя, впровадь мене, дай мудрі рішення приймати, дай правильно дивитися на світ, на довколишні події і обставини». І тут от написано: «Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?» Моє бажання сьогодні підтримати кожного із вас, щоб наша віра, вона дивилася на Господа, щоб вона була захована в Бозі. Тому що це дуже важливо, навіть серед цих буремних подій і обставин, щоб ми знаходили свій спокій, своє джерело втіхи, натхнення у Бозі. Бог добрий до нас, брати і сестри. Якщо ми маємо сьогодні хліб і до хліба, дах над головою, це вже є привід для того, щоб прославити Господа і довіряти йому в подальшому. Я також молюся, щоб Бог благословив нашу країну, наш народ, дав мудрі рішення для нашого керівництва, а також для людей, які боронять нашу державу. Тому що це важливо молити за ті інституції, які сам Бог поклав в наше життя, щоб ми були провідниками світла. І знаєте, я хотів би сказати ще, що коли ми маємо віру в своєму серці, то вона буде розповсюджуватись для тих людей і до тих людей, які є довкола. Це Божий задум, щоб серед таких непростих обставин християни, вони світили і давали приклад іншим людям, як потрібно жити. Ви знаєте, тут, де ми зараз мешкаємо, є така добра подія, що неподалік в одному селі 80 людей покаялось, тому що біля них там були різні військові дії, знаєте, але вони зрозуміли і збагнули, що Бог може говорити до них, і вони хочуть отримати спасіння в Господі. І віруючі брати і сестри доволі допомагали цим людям, і сьогодні ці люди покаялись. Тобто 80 людей
прийшло до Бога. Хто його знає, де сусід той, який є поруч, чи де ближній, який з нами є, можливо, десь іде в маршрутці чи в машині, ми можемо засвідчити і сказати, що Бог береже мене, мою родину, мою церкву. І також я хочу поділитися цією доброю новиною, що Бог може дати тобі все необхідне для життя сьогодні. Невідомо, що буде завтра, але Він є джерело втіхи, спокою, надії і благодаті. Тому сьогодні, як син людський прийде, чи він знайде віру. Моє бажання сьогодні, що ми багато міркували про віру, що ми багато міркували про Господа і довіряли йому своє життя, своїх рідних, близьких. Знаю, що сьогодні сім'ї є розділені, і це непросто. І важливо, знаєте, довірити Господу свого чоловіка, дружину, дітей, бабусю, онуків і так далі. Хто за кого переживає? Це важливий аспект, коли ми знаходимо в ньому джерело миру, благодаті, надії і довіряємо як своє життя, так і рідних і близьких. Я хотів би сьогодні помолитись, друзі, щоб кожен із нас, він серед цих непростих обставин, зростав у вірі. Перший пункт і другий пункт, щоб ми були відповіддю для людей, які є довкола нас. Можливо, хтось втратив мир, хтось не має спокою, щоб ми були відповіддю. Тому що християни – це ті люди, які переносять світло в життя інших людей. Давайте помолимося. Боже святий і великий, дякуємо тобі за цю милість сьогодні прокинутись вранці, побачити сонце, один одного, Господь, мати цю можливість спілкуватися, проводити онлайн-служіння. Це велика милість твоя, яку ти нам даруєш. І щодня, коли прокидаємось, ми дякуємо тобі. Я дякую, Господь, за друзів, за членів церкви Фавор, які збережені до цього моменту, що ти борониш. І є дуже багато свідчень. Я дуже, Господь, багато тих моментів, коли люди насправді кажуть, що Бог зберіг моє життя, що я знаходжу все необхідне, і Він дав свій порятунок для моєї ситуації. Я прошу, дай сьогодні милість, Боже, щоб ми довіряли тобі своє життя, щоб ми вірили в тебе за будь-яких обставин, щоб ми були тими людьми, які проходять крізь кризу, виходять гідно. Виходять, Господь, тими людьми, які пройшли цю долину смертної тіні і можуть і готові послужити іншим людям. Поблагослови братів, сестер, які знаходяться зараз в Києві чи в гарячих точках. Збережи їх, дай мудрості, дай вірні рішення для їхньої ситуації, для їх обставин. Боже, нехай ангел-хоронитель буде біля них поруч. Я також сьогодні молю за вірні рішення, Господь, для влади, для тих інституцій, які поставив ти, задля того, щоб це сьогодні було на благо нашого народу, Господи. Я молю тебе також за тих людей, які боронять нашу державу, збережи наших захисників, дай милість свою, Господь, на всіх сферах, військовій, політичній, економічній, Господь, а найбільше ми просимо за духовну сферу, щоб нам бути тими воїнами, які стоять в духовній сфері, які дають відповідь, Господь, іншим людям на багато питань, які є довкола них. Я прошу, поблагослови кожного із нас, щоб нам бути плідними і ефективними в цей час, хто чим може, хто може на роботі десь, хто може, Господь, десь волонтером служить, хто проповіддю, хто підтримкою, Господь, хто втіхою. Хай кожен, Боже, трудиться там і буде ефективний там, де він сьогодні може бути благословенням для інших людей. І я прошу і молю, поблагослови моїх братів, сестер, які є сьогодні також в цих місцях, де непросто. Хай буде все необхідне для життя і життя із подостатком. А ми за все прославляємо Тебе, Бога вічного, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мир Божий вам, брати і сестри. Слава Богу, дорогі друзі, браті і сестри. Мир вам. І хочу зачитати місце із Писання. Коротко поделиться словом, и мы помолимся. Это послание Иакова, буквально первая глава из первого стиха. Иаков, раб Бога и Господа Иисуса Христа, 12 коленам, находящимся в рассеянии, радоваться. С великой радостью принимайте, братья мои, когда впадаете в различные искушения, зная, что испытание вашей веры производит терпение. Терпение же должно иметь совершенное действие,
чтобы вы были совершенны во всей полноте, без всякого недостатка. Если же у кого из вас недостает мудрости, да просит у Бога, дающего всем просто и без упреков, и дастся ему. Слава Богу. И знаете, короткое место из Писания, опять же, никогда не замечал это слово, находящимся в растении. Иаков пишет, и знаете, одно дело, когда мы находимся в церкви, так как вот эта история, когда церковь в Иерусалиме, когда все приносят пожертвования, когда все хорошо, и церковь в покое назидается и строится, но пришло в жизнь этих людей гонение, и Иаков пишет к тем, как я сейчас понимаю, кто потерпели гонение и разбежались каждый куда мог. И Иаков пишет, что радуйтесь, когда перед вами испытания, искушения, и это нужно нам, нужно им было и нужно нам для того, чтобы выработать в нас терпение. И сегодня брат Виталий говорил о том, что по церквям проповедуется о том, что нужно пересмотреть нам свою жизнь. И, возможно, это так, возможно, нам нужна переоценка ценностей. И мы вчера общались и размышляли, вспоминали истории о верующих людях, которые были перед нами. И, знаете, вспоминается то, как они там рисковали жизнью своей ради веры, ради того, чтобы послужить. И я считаю, что это прекрасно, когда есть у тебя брат или сестра, о которой ты можешь рассказать, о каких-то подвигах, на которые и шли люди ради веры в Иисуса Христа и так дальше. Поэтому вот такое вот место из Писания. И, конечно же, говорится о мудрости. Видите, буквально в несколько стихов, но тут затрагивается и вера, и терпение, и мудрость. Кому недостает мудрости, как поступить, что делать, куда ехать, где служить, или пока быть на паузе, потому что есть разные обстоятельства. Но мы видим, что Писание говорит, просите в простоте и дастся тому, кто просит. Поэтому вот такие вот буквально несколько мысли хотелось бы сказать, что это время нужно нам для того, чтобы произошли изменения в нашей жизни, и чтобы мы стали лучше, чтобы мы, наш фокус, он был направлен правильно. И сейчас это время размышлять и ставить свою опору на Иисусе Христе и свою жизнь. Потому что так бывает, что когда мы просто в воскресенье, то часто христианство это как додаток к нашей жизни. То есть мы живем себе, но в воскресенье приходим, но сейчас немножко все по-другому. И Господь испытывает нас, наши проповеди, неважно, проповедуешь человек с кафедры или на кухне кому-то, сейчас немножко это испытывается. Поэтому пусть Бог благословит нас искать ободрение в Божьем Слове, которое, знаете, не только на душевном уровне как-то ободрило нас на эмоциональном. Оно проникает до разделения души и духа. И производит свое действие и обличает, и наставляет, потому что у нас тоже есть эмоции, страхи и так дальше. Но Писание помогает нам держаться истины и
Мы можем в него смотреть, как в зеркале, поправлять, что в нашей жизни может быть неправильно, потому что мы все люди и все можем ошибаться. Для этого нам и дано, дана Библия, дано Писание, для того, чтобы мы могли посмотреть, поправить и двигаться дальше правильно. Поэтому пусть Бог благословит нас не паниковать, не быть в этом паническом настроении, а просто видите из Писания, что это люди проходили, и были хорошие времена для церкви, когда они были в Иерусалиме, когда все было хорошо, спокойно, церковь умножалась и так дальше. Но потом пришли гонения, и уже братья пишут к церкви, ободряют, что жизнь продолжается, и дальше вам нужно служить. И эти все обстоятельства делают нас сильнее для того, чтобы мы имели терпение и были готовы на всякое доброе дело. Поэтому пусть Бог благословит каждого человека, кто смотрит на нас, чтобы нам пройти это достойно, чтобы у нас все получилось. С Господом у нас все получится, и неопытный, кто пойдет, он не заблудится. Давайте помолимся. Я хочу помолиться за просто за тех людей, которые сейчас с нами в онлайн, которые ищут ободрение. Помолимся. Господь, ты видишь церковь твою, ты видишь каждого, кто сейчас онлайн или будет смотреть это видео. Я прошу, благослови во имя Иисуса Христа каждого человека. Ты знаешь его жизнь, его будущее, прошлое, Господь, то, о чем он мечтает, то, о чем молится, страхи, которые, с которыми он борется, Господь мой. Я прошу, благослови во имя Иисуса Христа. Сделай, Господь, из нас Божьих людей, готовыми, чтобы мы были свою жизнь отдать за Тебя, Господь мой, как мы читаем из Писания, Господь мой. Благослови, Господь, я прошу Тебя не унывать, ободри и благослови, Господь, пусть явится слава Твоя в эти кризисные моменты, в моменты, когда нам страшно, когда нам больно, когда мы больше нуждаемся в Тебе, Господь мой. Поддержи каждого, Господь мой, я прошу Тебя, и благослови. Пусть через эти трудные времена явится Божья слава, и чтобы мы были готовы на всякое доброе дело, Господь, чтобы мы были Божьими людьми, воистину, Твоими последователями, Господь мой. Будь благословен Ты, будь прославлен и возвеличен, Отец и Дух Святой. Аминь. С Богом. Вітаю, дорогі друзі, вітаю, церква, мир Божий вашим серцям, сім'ям, нашим містам і селам, мир Україні. Нехай він настане, ми молимося про це. Ви знаєте, друзі, дорогі, і ми стараємося в такому форматі тримати зв'язок, як звучало вже в Росіяні, з Фавором. І ми стараємося запропонувати можливості, друзі. І на сьогодні це такий формат телеграму, який ми маємо. Ми маємо в неділю, плануємо в понеділок розбор. Ми маємо вівторок молитву. В середу в Вайбері з старшими людьми. В четвер молитва. Тобто майже вже буде 4 дні, 5 днів. Тому, будь ласка, друзі, по можливостям, коли у вас є час, нагода, приєднуйтесь. Тому що вже пішов другий місяць, і ми не знаємо, скільки це буде по часу. Приєднуйтесь до общини, де ви є поряд, до служінь. Але пам'ятайте, що ви члени церкви Фавору. Підтримуйте зв'язок. Декого довго не видно. Ми вже більше місяця. І якщо у вас є доступ до інтернету, до телеграм, будь ласка, приєднуйтесь. Це дуже приємно нам бути разом, друзі. Це важливо, це наш трошки зв'язок такий. Я бажаю поділитись декілька думок перед нашою, скажімо, молитвою. І сьогодні недільний день, можливо, таку думку
міні таку проповідь про те, що Ілія був подібний нам, написано. Ви знаєте, зараз такий час, коли відбуваються такі дивні переміни. І це Бог робить, це не люди. Коли хтось, хто був в тіні, хто, можливо, не зовсім там в чомусь значущий був, він буває, Господь піднімає його. Чи він знаходить якісь можливості для праці, труда, для реалізації. І ти дивишся, як маленьке, здається, ну, неочікуване, не від тих, не від того. Але Бог бере і використовує таких людей. І перша думка, друзі, знаєте, що Бог звершує велике через незначні речі. Через незначних, можливо. Бог звершує велике. Суддів, 3 розділ, 31 вірш. От Бог піднімав часто, коли приходила проблема людей. Різних людей. Дехто з них взагалі був, ну, по-нашому б, не зовсім достойні тих позицій. Дехто з них, можливо, мали якісь такі в біографії, ну, плями певні. От, наприклад, там Гідіона Бог піднімає. Хто там, не він себе не бачив, не його не бачили. Але Бог підняв Гідіона. І Єфай, взагалі, там така біографія, син блудниць і так далі, абсолютно, ну, не мав ніяких перспектив. Бог бере і Єфая. Бог піднімає Дівору. Те, що теж не було, як сказати, звичним в той час, жінка і так далі. І сьогодні теж такий час, друзі, коли і в духовному, і в практичному житті, площині, діяльності, життя, Бог піднімає тих, кого він хоче. Хтось буває, як звичайно, стає на паузу, хтось буває, шукає себе, хтось не може знайтися в цих нових обставинах. Але це все від Бога. Бог працює над всіма. Дещо інше вчить його. Комусь навпаки Бог підняв ці можливості. Книга Суддів, 3 розділ, 13. І звичайно, звичайним довгим визволив Ізраїль. Російський текст там Семігар, даже знав про Семігар. А не думаю, що багато звав. Він був в руках з Києвом. Для роботи. От він те, що мав, кий тримав, чи його написано. І написано, і він цим ражном знищив 600 філістимлян. Як дивно, друзі, як сьогодні Бог може з маленького, да, можливо, маленька армія, яка є в Україні, можливо, щось незначне в церкві, людина навколо, небагата людина, але проявилась в ній велика щедра жертовність і так далі. Бог щось робить з малого велике. І ви знаєте, для Бога це взагалі не проблема. Для Бога навіть краще, коли людина відчуває себе малим, а не великим. Коли людина відчуває себе слабким, для Бога це плюс. Це тільки для нас випробування дискомфорт. Відчувати себе так. І тут, друзі, приклад. Те, що він мав, це другий урок. Те, що маєш, дай. Знаєте, сьогодні от ми розсіяні, це звучить. І отже пішли місяці. Господом, те, що є в руці. От Шамгара був
кий, оцей рожно, і Бог його використав. Вдовиця 5 камінців, вдовиця Лєта була одна, і так далі, і далі. От сьогодні, там, де хочеться. В Україні, за межами, де ти знаходишся, що в твоїй руці, чим я можу не тільки про себе зараз подумати, але про когось іншого. Що я можу зробити? Сказати, позвонити, написати, перекинути на картку, діло якесь зробити, те, що можу, допомогти чимось, підсказати щось. Тому, друзі, Бог звершує перше через мале, велике. Друге, те, що в руці маленька іскра запалює ліси, гектари, гектари просто горять. Ілля був подібний нам. Ви знаєте, це сьогодні теж час, коли ми отримаємо відкриття, це із відкриття по себе, як я казав. Цей час він, ну, струсив нас, як в ситі. Щось відпадає, десь ми пролітаємо. І це може бути болюче для нас. Ми можемо себе бачити чи сильними, чи слабкими, чи мужніми, чи тому, що ми в страсі побоялись, по-різному. Ілія був подібний до нас. Це Післання Якова, подивіться, як даже написано, цікаво, це останній переклад український, який зроблений біблійним товариством. Останній переклад, самий сучасний. Якова 5:17-18. Ілля був людиною з подібними до нас нахилами. Інший переклад, даже пристрастями пише, нахилами. Та молився молитвою, аби не було дощу, і дощу не було на землі 3 роки 6 місяців. І він помолився знову, і небо дало дощ, а земля зростила свій плід. Ілія був подібний до нас в нахилах. Як ви це розумієте? Як ви думаєте, коли Ілля хотів би, щоб записали його біографію? Коли він на Кармілі був? Коли по молитві огонь зійшов? І тисячі людей стоять, аудиторія. Коли він сам знищує, настільки на ньому дух Господа Савофа був в той час, він знищує сотні пророків Вабаала своєю рукою, мечом. От тоді запечатліть мене, запишіть, намалюйте картину, коли я з мечом. Але знаєте, Ілія був подібний нам. І буквально проходить день, я не знаю, тиждень хай. Скільки часу пройшло? Ну, це дуже короткий час. Ілля уже знаходиться під в пустелі, під кущом можжевельника. Той самий Ілля. Тік, який злякався, який побоявся. Знаєте, це відкриття про Христову, коли він був на Кармілі. Ну і Бог використав Ілію, почуєте це, і після куща можжевельника на тебе діло. І ще багато справ зробив Ілля. Ілля був подібний до нас, друзі, до нас. Куча для нас, коли ми так себе відчуваємо некомфортно, слабко, можливо, але це відкриття про себе в сферах якісь, але це було. Мене радує, що Яков говорить, він не ховається. Ілія був подібний, був Ілля на Кармілі, і не треба його розпинати сьогодні, коли Ілля під можжевельним кущом і йому докоряє, Ілля був людиною. Ілля пройде цей етап можжевельного куща. І далі в Бога є для нього шанс. Тому, друзі, над нами. В нас є Карміли, в
нас є кущі можжевелові, але в Бога є діло для нас далі. Подивитись на себе по-іншому. І Бог смиренному дасть благодать. Але нам, Ілля молився, друзі, остання думка. Молився 7 разів. І посилає кожен раз юнака. Біжи, дивися до моря, чи немає хмари. Дощ чекав. Перший раз. Цей от говорить, як довга. Чи значить, що не треба було молити 6 разів? Ні, друзі. Потрібен було кожна молитва. Є поняття молитвеної чаші, є якоїсь повноти. Це сьогодні для нас, про нашу ситуацію. Можливо, день, два, три, образно говорять, чи точніше, ми молимося. Вже 5-й раз, 6-й. Я не знаю, коли це 7-й буде. І ми посилаємо, ми ждемо, хто прибіжить нам, хто скаже, звідки, з яких каналів, новин. Вже час молитись, стоїть молитись. І з маленької хмарки, знову з маленької, друзі, можливо, це не моментально, але з маленької вже в дусі приходить відкриття, і це буде, що приходить дощ. З хмарки проливається великий ливень. Друзі, ми йдемо до молитви. Бог звершує великі речі через незначні маленькі. Друге, дай те, що ти маєш. Як написано, цей чоловік мав тільки свої нас в нахилах. Були карміли, були можжевелеві кущі, але Бог смиримось, Бог має для нас діло і благословення. Давайте, друзі, ми помолимося за мудрість, за керівництво Боже. Помолимося про захист. Великий наш Господь і Бог, ми превозносимо Тебе, ми благословляємо Твоє ім'я, ми величаємо Тебе, ми славимо Тебе, Господь наш і Бог. Боже наш, і ми просимо Тебе, Святий Дух, з'єднуй нас, коли ми окремо, коли ми розсіялись, коли ми не просто то по домах, як при карантині, а коли ми вже по різним містам і країнам, і континентам. Господи, Дух Святий, з'єднуй нас, дай нам не губити оці спільності Духа під нас твою фавор, де ти був з нами, де ти нас кормив, Господи. Даже таким форматом, який ми маємо зараз через використовувати цей час, не ігнорувати цей час, не пропускати цей час просто так. Чи то буде останнє служіння на фаворі, поки останнє, просто мати цю відповідальність перед тобою, мій Господь. Боже, Господи, те, що в наших руках, зроби його сильним, примножь їх. Нехай це принесе якусь користь, Господі. Поможе нам там своїм повірі і помісній церкві фавор. Господі, якому ми є сьогодні. Мій Господь і Бог. Боже наш, поміст не пережив. Хтось висоту, хтось розгубленість, хтось навпаки активність. Господи, міщати це в собі
тобі примирити, смиритись перед тобою, побачити себе, Боже, в мою міру віри, в міру посвячення, в міру моїх, дай мир нашим сім'ям, домам, Господи, майбутнього, сімей, Господь, які розділ має неміч. Во ім'я Ісуса Христа. Боже мій, Боже мій, ми просимо, збережи міста наші, збережи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй. Ми на те й наша молитва. Молитва, яка з'являється, по молитвам народу, по молитвам народу Твого і благодаті для країни нашої, для нашого життя. Бо нас і прибудь з нами, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Амінь. Благослови. Дорогі браті і сестри, раді привітати вас в цей воскресний день в цьому прямому ефірі. Мир вам і благодать від Господа нашого Ісуса Христа. Благословение вам, дорогие братья и сестры. Благодарность братьям за слово, за молитву, за слово вдохновения, за слово надежды, за слово, которое укрепляет нашу веру в это непростое время, в котором мы живем. Я также, в свою очередь, хотел бы поблагодарить всех вас. Я знаю, что каждый находится на своем месте, и каждый занят определенным каким-то делом. У каждого есть какая-то своя определенная задача, желание что-то сделать во имя Господа Иисуса Христа. Я хотел бы коротко поразмышлять над таким вопросом или такой темой. Как прославляется Иисус в твоей жизни в данной ситуации? Возможно, кто-то думает, что не время. Не время для проповеди, не время для того, чтобы что-то делать, а время для того, чтобы как-то сохранить свою жизнь, найти какое-то безопасное и укромное место. Возможно, и это нужно. Но я вижу немного по-другому, что особенное время для проповеди Евангелия, для того, чтобы донести людям весть благую, для того, чтобы поделиться живой верой, для того, чтобы поделиться той надеждой, которая есть в наших сердцах. И хочу также поблагодарить Бога, что Бог до этого места сохранил нашу жизнь, сохранил нас, сохранил детей наших, имел мир и покой, имеем эту возможность снова приобщиться, снова объединиться, кого-то увидеть, кого-то услышать, с кем-то созвониться, кому-то написать, узнать, как жизнь, как дела, как настроение. И очень прекрасно, очень радостно слышать, что по милости Господа у нас, у вас жизнь продолжается, и за это слава Богу. Знаете, есть немало таких тревожных мест у нас на Украине, как и называют горячие точки. Но и там Господь совершает свою работу, и там Господь оберегает людей, и там Господь спасает, милует, прощает, поддерживает.
посылай все необходимое для жизни и благочестия. Хотя в не такое простое время, где, возможно, наши планы меняются несколько раз на один день. С утра, возможно, мы планируем одно, к обеду происходит другое, потому что есть какие-то другие обстоятельства, есть что-то более важнее, срочнее. И мы понимаем это и стараемся очень быстро как-то перестроиться. По возможности что-то изменить, что-то отменить, что-то сделать, то, что более важнее или ценнее в данной ситуации и в данном моменте. Очень радостно слышать, когда благодарят за то, что люди получили Евангелие, что люди имеют Божье Слово, что им подарили, что у них была такая возможность взять. И они благодарят за это. И знаете, сердце радуется в том, что я верю, что Бог говорит через свою Евангелие, Бог говорит через свое Слово, и Он сильный помочь бессильному. Хотел бы зачитать Божье Слово, которое записано в Евангелии Иоанна, 12 глава, 26 стих. «Кто мне служит, мне да последует, и где я, там и слуга мой будет. И кто мне служит, того почтит Отец мой». И я верю, что, как Павел когда-то говорил, что для проповеди Евангелия нету никаких препятствий. И даже когда он оказался в темнице, когда его арестовали, посадили, физически он был стеснен, физическим миром был ограничен, но он говорит такие удивительные слова, что для проповеди Евангелия нету никаких ограничений, нету никаких уз, нету никаких препятствий. Дорогие мои братья и сестры, я верю и знаю, что вы по мере своих сил, возможностей трудитесь там, где вы есть, в своей семье, в своем доме, со своими соседями, в своем подъезде, в своем городе, в своем селе, то ли словом, то ли каким-то делом, то ли молитвою, то ли поддержкой, то ли еще как-то. Возможно, кто-то поделился кусочком хлеба, возможно, кто-то поделился пару литров бензина, что бывает очень, есть нужда у людей и в этом. И я верю, что через это прославляется имя Господа. И я, наверное, уже говорил в пятницу в той группе, где люди трошки старшего возраста, как приятно видеть, когда люди, не зная Бога, но в их сердце есть такое, внутри желание послужить, что-то отдать от себя. И когда я встречаю таких людей, которые, что-то делают во славу Господа, вместо того, чтобы, как обычно, люди берут и хотят взять чем побольше и чем быстрее, то я наблюдаю, как люди, наоборот, жертвуют, отдают что-то от себя. И через это также прославляется имя нашего Господа Иисуса Христа. Поэтому пусть Бог вдохновит вас, укрепит вас, чтобы вы были исполнены силы, живой вере, надежды, упования на Господа, чтобы именно через вас в эти дни, в это непростое время прославился живой Господь. Независимо через какое дело, независимо как, но очень важно, чтобы Господь прославился через вас. Потому что, как Божье Слово говорит, что вы свет для этого мира. Вы являетесь этим письмом Христовым. И пусть Бог благословит и вдохновит, чтобы мы не опускали свои руки, чтобы мы, вдохновляясь Господом, укрепляясь Его силой, Его могуществом, могли дальше идти и совершать дело во славу нашего Господа Иисуса Христа. Пусть Бог благословит вас, пусть Бог укрепит, пусть Бог вдохновит, потому что еще много людей
не познали Иисуса. И как было вначале уже подмечено, что есть такая очень благоприятная почва, где люди принимают Иисуса Христа как своим Господом и Спасителем. И хотелось бы, чтобы и церковь Хавор, она умножилась во много раз, чтобы люди нашли спасение, чтобы люди нашли утешение, чтобы Божий Дух коснулся этих сердец и душ. Поэтому будем молиться за спасение, будем молиться за возрождение, будем молиться, чтобы живая вера, она пришла во многие сердца и души, чтобы они примирились с Господом, служили нашему Богу и прославляли Его имя. Давайте мы помолимся. Владыка Божий наш, мы безмерно благодарны Тебе, что до этого часа Ты хранишь нас, оберегаешь, что Ты продлеваешь нашу жизнь на этой земле, Господь, что Ты вручил Твое великое дело, Господь, что мы есть Твоими соучастниками в деле Твоем, на ниве Твоей. Благодарю Тебя, мой Господи, благодарю Тебя, Иисус. И я прошу Тебя, Господи, за Церковь Твою, за каждого труженика Твоего, за каждого брата и сестру, Господь. Пусть они будут припоясаны словом истины Твоей, словом правды Твоей во имя Иисуса Христа, чтобы через них прославилось Твое имя, чтобы через них достигло весь Евангелие, Господи, чьего-то сердца, чьего-то и души, чтобы через моих братьев и сестер пришло спасение чьему-то дому, чьей-то семье, Господь. Благослови во имя Иисуса Христа. И я благословляю, мой Господь, на всякое благое, доброе дело для труда на ниве Твоей, Господь. Благослови во имя Иисуса. Благослови, мой Господь, и пусть Царство Твое расширится. Пусть Царство Твое, Господь, утвердится. Пусть Царство Твое, Господь, оно будет благословенно в этих людях, которые ищут Тебя, которые хотят познать Тебя, Господь. И чтобы через них, в свою очередь, прославилось имя Твое. Благослови, мой Господь, благослови. И пусть во всем будет Твоя рука. Пусть будет, Господи, Твое руководство, Твое содействие. Твое содействие Святого Духа во имя Иисуса. Благослови, мой Господи. А мы Тебя благодарим за это короткое общение, за этот прямой эфир, где мы можем услышать друг друга, где мы можем, Господи, подкрепиться через Твое Слово, через короткую проповедь, через короткое свидетельство. Благодарим Тебя, наш Господь, и благослови нас на остаток этого дня. Пусть пребудет Твой мир, Твоя благодать и Твое благословение. А Тебе за все да будет слава и хвала нашему Богу, Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Аминь. Ну что ж, дорогие братья и сестры, благословение вам, мира Божьего, любви. Еще хотел бы попросить, сейчас буквально через 10 минут, на 3 часа мы ожидаем у людей здесь в офисе, должны подойти для общения и изучения Божьего Слова. Это может быть там 3, 4, 5 человек. По-разному бывает. Но даже когда один человек приходит, и то приятно, и то радостно, что интересуется. И вчера одна из соседок звонит, говорит, будет ли завтра собрание? А я говорю, если не будет комендантского часа, то будет. И вот во время прямого эфира она снова звонила. Видать, интересуется ли будет такая возможность встретиться для того, чтобы пообщаться. Поэтому продолжайте молиться. Пусть Божий Дух содействует, благословляет, пусть Церковь Христова возрастает, умножается. Если все будет благо, тогда до вторника, или вернее в понедельник, да, брат Антон, будет разбор слова, ты упоминал. Да, ще, думаю, еще подумаем, чи понеділок, чи середа, да-да, угу, мы напишем. Угу. Ну, в нас да, график да. Виходить. Хорошо. Ну, тогда да, следите за объявлениями, и я думаю, будем рады присоединиться
углубиться в Божье Слово, которое так важно и нужно для нас. Ну и напоследок хотел бы благословить вас молитвой Аарона, которая записана в числах. Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да презрит на тебя Господь святым лицом своим и помилует тебя. И да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир. Мир вашим сердцам, мир вашим домам, мир вашим близким, родным, соседям. Мир Божий нашей стране, нашему народу. Пусть Бог благословит. С миром Божьим. До следующей встречи. Благословений. Аминь. С Богом.